призиваю, щоб викачували воду. І я говорю, в Києві дом пішов під воду, а ми завжди звертаємося, щоб викачали воду. Слідуючий буде ваш, піде під воду. Жителі будинку по вулиці Першотравнева набережна 6А звернулися до нашої редакції. Кажуть, вже десятиліттями їхній будинок зовсім в неналежному стані. Зокрема, нарікають на постійно підтоплений фекаліями підвал. Кажуть, телефонували до водоканалу останній раз тиждень тому. На аварійну бригаду чекають і досі. Це вже 38 років. І недавно, коли я писала це в горисполком, і з горисполкома, от відповідь мені прийшла, каже, вийдуть з водоканалу. Приїхали, взяли високі чоботи, подивилися, ну, взялися за голову, тут велика проблема, тут тони води. Але ви будете вдома, буду вдома, але чекайте. От чекаю сьогодні вже тиждень, як я їх чекаю. Ходили обурені мешканці і на прийоми до міської влади, писали запити, проте відповіді та реакції залишилися тільки на папері. Приходили, не встранили ніяку проблему. Ми так і лишаємося з нашими дуже тяжкими проблемами. Все воняє, запах такий. І ніхто проблему не рішає. Люди кажуть, під час затоплень підвалу каналізація витікає у квартири першого поверху. Від цих проблем вже неабияк втомилися. І не знають, куди звертатися. В нашій квартирі заборгованості за плату і ТВ-сервіс ніколи не було і не є. Наш дом плати у місяць повинен платити 5,5 тисяч. За рік виходить 66 тисяч. Максимум, що і ТВ робить, це коли приведеш сюди дворника, сама поймаєш його, щоб раз у місяць чи в два місяці підмів біля дому, біля під'їзду. І якщо дозвонишся до них і допросишся, що викачать воду. Особливо важко доводиться жити у літній період. Через спеку сморід жахливий. Вікно неможливо відкрити, кажуть люди. Плісінь через вологу вже навіть у квартирах. На неоднократне звернення виконком, ВТВ-сервіс, водоканал. Максимум, що яка реакція на це йде, що максимум після місяця звернень, упрашувати їх треба, вони прийдуть, викачують воду. Все. В підвалі труби були 2 роки тому, потріскались, вони там щось заміняли, заробили, то вже таке. А ті, що стояки йдуть у нас на воду, то ті вже там всі пригнили, там вже не можна, якщо треба перекрити воду, то до стояка не дотронешся, бо там вже все прогнило, просочилося. Люди сподіваються, що комунальні підприємства і, зокрема, чиновники, які б могли вирішити цю проблему, перестануть робити для жителів будинку ведмежу послугу. І нарешті їх почують. Я кажу, неоднократне звернення виконком, ВТВ-сервіс і водоканал ніяких результатів не дає. В тому числі я була на прийомі неодноразово у начальника горжилуправління, була у зам у Барчія. Відписалися, написали, що ІТВ-сервіс повинен то устранити. Но воси нині там.